Інспекція чернігівських торгових центрів рятувальниками триває. До уваги вогнеборців на цей раз потрапив будівельно-господарський гіпермаркет «Епіцентр». Остання перевірка тут була у кінці 2016 року. Як кажуть в магазині, складнощі виникають саме при евакуації людей. Найболючіша проблема – це, звісно, завжди евакуація. В цьому напрямку і ми будемо рухатися. На те у гіпермаркеті існує кілька причин. По-перше, центральний вхід через скляні дверцята завузький. 87 сантиметрів світу, тобто не відповідає вимогам. Також у вас на евакуаційному пути знаходяться товари і обладнання, яких теж не повинно тут бути. По-друге, в самому гіпермаркеті ширина евакуаційних проходів вужча за норму на 50 сантиметрів. Що ж до вхідних дверей у службові приміщення, вони через відсутність ущільнювачів притвору легко пропускатимуть дим на випадок пожежі. Єдине, що я не бачу, це уплотнителі в притворах. Тобто при виникненні пожежі в одному чи другому приміщенні, можливо, задимленість, і через ці уплотнення буде проходити дим і продукти горіння. У будівлі гіпермаркету розміщене кафе. Звісно, там є сама кухня. Її перевірка виявила кілька порушень правил пожежної безпеки. Над кухонним обладнанням відсутня система автоматичного пожежогасіння. Є лише витяжки. Евакуаційні проходи, які ведуть з кухні, були захаращені холодильними камерами і ящиками. Вихід на вулицю виявився відчинений, а от пороги дверей – зависокими. Висота порога не повинна перевищати 5 сантиметрів. В данном случае 10 сантиметров, что не соответствует требованиям. Всі вогнегасники, які потрапляли на очі інспектору, відповідали вимогам технічного обслуговування. Коли ж інспекція дісталася даху гіпермаркету, виникло питання розміщеної там котельні. Документи на її установку перевірятимуться. Документи на установку газового обладнання на кровлі. Тому будемо розбиратися в процесі дальнішої перевірки. Наостанок перевірили аварійне сповіщення про пожежу. Спрацювала система не одразу, проте з третьої спроби димові клапани на стелі відкрилися разом із вхідними дверями. Ми плотно працюємо і з магазином, і з пожежною охраною. Намагаємося тримати ногу з часом. І підтримуємо всі шаги, щоб не допускати у себе порушення правил и требований пожарной безопасности. И по результатам этой проверки, когда мы получим акт, предписание, какой-то другой результирующий документ, мы в кратчайшие сроки постараемся все исправить. Перевірка гіпермаркету триватиме 10 днів.